Євробляхи наче в законі, а водії іномарок геть не раді. Їм дали зелене чи червоне світло. 8 листопада Верховна Рада України прийняла два закони про розмитнення легкових автомобілів з іноземною реєстрацією. Закони передбачають ряд послаблень для бажаючих купити авто за кордоном, скасування обов'язковою екологічною норми Євро-5 і суттєве зменшення акцизу. У той же час уряд вимагає, щоб всі авто на іноземній реєстрації, що вже знаходяться в Україні, протягом 6 місяців пройшли митне оформлення та отримали українські номери. Ганьба! Ганьба! Аби прийняти закони, депутати працювали 2 доби під гучні протести водіїв-євробляхерів. Вони заблокували урядовий квартал і не роз'їжджалися навіть вночі. Чого вимагали майже 10 тисяч людей зі всієї України, які зібралися під стінами Верховної Ради, розповідає керівник громадської організації «Автоєвросила Херсон» Дмитро Суворов, який щойно повернувся з Києва. Ну, не то, що так нам не прислушались, ні, в принципі, навіть там було ряд поправок, тобто хоча б там якусь одну, там мало важно, еще что-то они там приняли или как-то. То есть они просто, ну не знаю, посмотрели и сказали, нас вообще это не интересует. То есть и взяли, приняли тот закон, который они прописали, по сути, для себя. То есть любой, кто с ним ознакомился, он понимает, что там никаких интересов простых граждан Украины, ну, никто не преследует. Дмитро Суворов зазначає, що на доступному авто для українців поставили хрест. Адже напередодні читання до 2 законопроектів депутати внесли більше 100 поправок. Прийняли тільки 14, з них жодної народної. Основна – це був вопрос по акцизу, щоб не приравнювали акциз к сроку выпуска автомобиля. То есть, потому что в этом законе, который они сейчас приняли, там на новый автомобиль, который ну, очень мало кто может купить, акциз там нулевой идет, и чем младше автомобиль, тем ну, акциз меньше. То есть, соответственно, он дороже, его нельзя купить. На доступный сегмент автомобилей, который это там старше в основном 10 лет, в 2-3 раза иногда дороже, чем сам этот автомобиль стоит в Европе. Відтепер під час розмитнення буде враховуватися базова ставка 50 євро для автівок на бензинових двигунах та 75 для дизельних. А на вартість самого розмитнення буде впливати ринкова ціна машини, її вік та об'єм двигуна. Наприклад, ви придбали 10-річний автомобіль з об'ємом бензинового двигуна 1,6 літри. Аби дізнатися вартість акцизу, потрібно 50 євро помножити на 10 та 1,6. Виходить 800 євро. Вдвічі дешевше, тобто у 400 євро, таку машину можна розмитнити у перші 3 місяці. Але це лише ціна акцизу. Окрім цього, необхідно сплатити мито у розмірі 10% від вартості авто і 20% ПДВ. Припустимо, машина коштувала 3 тисячі євро. Тоді до акцизних 800 євро треба додати 300 євро мита та 820 євро ПДВ. Таким чином, загальна вартість розмитнення 10-річної іномарки обійдеться у 1920 євро. По факту, його цим законом можна розтаможити. Ну, фінансово, зрозуміло, що ніхто цього робити не буде, тому що це невигідно. В Україні налічується біля 2 700 000 авто на іноземній реєстрації. Прийняті закони розділили власників євроблях. Одні і їх меншість вже сплатили повну вартість розмитнення чи мають такий намір. Інші готові краще спалити свою машину, бо не хочуть віддавати державі суму, яка вдвічі або і втричі перевищує ціну автівки. Я знаю точно, що я не жалію, ще раз повторюсь, я не жалію абсолютно ні одної секунди про те, що може я щось втрачаю. Я нічого не втрачаю. Аби голос останніх був почутий, а на прийнятому законі президент наклав вето, країною знову прокотяться масові акції протесту. Ділиться керівник громадської організації «Автоєвросила Херсон» Дмитро Суворов. Планується, да, по Україні проехать по этим депутатам, кто хочет, может там, и позадавать им вопросы. Ну, как вот они видят это, почему они голосуют за эти законы, они же понимают, что они антинародные, можно сказать. Но они, тем не менее, берут и практически единогласно за них голосуют. Сделать бойкот, то есть это какое-то, может быть, частичное перекрытие магистралей, границ, то есть в зависимости от региона. Що ж далі? Чи поступиться влада і чи змиряться власники євроблях? Ситуація справді неоднозначна, тож будемо слідкувати за її продовженням. Ірина Мізінцева, Яна Самко, Ігор Галенкевич, телеканал Херсон Плюс.